Добрий день, шановні колеги. Представляю вашій увазі аудіовізуальну лекцію «Патоморфологія хвороб печінки жовчного міхура та печінкової залози». Лектор Роман Москаленко. Основними структурно-функціональними одиницями печінки є класична печінкова часточка та ацинус. Класична печінкова часточка представляється у вигляді шестикутника, який обмежений трьома портальними трактами з центром з веною централіс. До складу портальних трактів входять артерія, вена, жовчний проток та невидимий зазвичай при гістологічному дослідженні лімфатичний проток. Але все ж таки, незважаючи на чотири компоненти, цей отвір називається тріада, печінкова тріада. Також іншою структурно-функціональною одиницею є ацинус, який представляється у вигляді чотирикутника з точками, які обмежуються дві вени централіс сусідніх часточок та два портальних тракта. Термін ацинус, структурно-функціональний ацинус вперше виділив патоморфолог Рапопорт 40-х роках ХХ століття. В ацинусі кровопостачання артеріальної крові йде від центральних частин до периферичних, і всі гепатоцити поділені на три зони. В класичній печінковій часточці кровопостачання йде від портальних трактів периферії до вени централіс. Така організація структурно-функціональних одиниць і їх розрізнення допомагають краще розуміти патологію і гістофізіологію печінки. Для діагностики хвороб печінки використовується цілий ряд маркерів. Одні маркери відповідають за цілісність гепатитів, відображають цей показник. До них відносяться цитозольно-печінково-клітинні ферменти, такі АСАТ, АЛАТ і ЛДГ, або лактат-дегідрогеназа 4-5 типу. Інші маркери відображають функцію виділення жовчі, є прямий і непрямий білірубіни, загальний білірубін, який складається з прямого конюгованого та непрямого неконюгованого. Вимірюється білірубін в сечі, вимірюється рівень жовчних кислот в сироватці, а також такі показники, як лужна фосфатаза сироватки та гамаглутаміл трансфераза сироватки. Ці ферменти також можуть виділятися при ушкодженні паренхіми печінки і ушкодження гепатоцитів. Часто це відбувається на фоні підвищення порушення жовчі, утворення і виділення жовчі. На функцію гепатоцитів відводяться наступні маркери, такі як альбумін сироватки, протромбін, тромбопластин, а також вимірюється рівень аміаку, особливо при печінковій недостатності. Основними хворобами печінки є запальні гепатити, гепатози, які полягають в накопиченні жиру в клітинах, цирози з утворенням надлишкової кількості сполучень тканин і зміною їх архітектоніки цього органу, а також онкогенні процеси, пухлини доброякісні та злоякісні. Основними патологічними процесами, які мають місце у паренхімі печінки, є дистрофія, жирова, білкова, мінеральна, некроз у вигляді як загибелі шляхом некрозу, також і апоптозу явищ у вигляді тілець Каунцірмена, наприклад, при гепатитах, особливо це запалення, склероз та пухлини.
Гостра печінкова недостатність є важливим ускладненням, яке часто є прямою причиною смерті при захворюваннях печінки, безпосередньою причиною смерті, як це заповнюється в лікарських свідоцтвах про смерть. Це стан, який зумовлює печінкову енцефалопатію впродовж 6 місяців після встановлення діагнозу на фоні гострого чи хронічного захворювання. Цей стан проявляється значним ураженням паренхіми, відмиранням гепатоцитів. І існує мнемонічне правило для того, щоб запам'ятати причини гострої печінкової недостатності. Це правило звучить як A, B, C, D, E, F. Все це з англійської мови. A означає такі причинні фактори, як гепатит А, аутоімунний гепатит та лікарський засіб ацетаміфен, який має виражену гепатотрофну дію. Літері B відповідає гепатит B, літері C – гепатит С, а також криптогенні гепатоцити від слова криптогенік. На букву D починається гепатит D, а також драг – наркотики. Гепатит Е відповідає літері Е, а також до цієї літери відносяться ендогенні причини, такі як хвороба Вільсона-Коновалова, а також синдром Бада-Кіарі. Літері F відповідають FAT – жирові зміни в гепатоцитах, жирових гепатит з вагітності, а також різні ускладнення, жирові дистрофії, які розвиваються в печінці. На цій світлині видно макроскопічно будову печінки, яка набуває жовтого кольору, збільшується в розмірах, і тут навіть помітні сліди ребер, а також мікроскопічні. Ми можемо бачити велику кількість прозорих просторів в тканині печінки, які утворились внаслідок того, що при гістологічній проводці жир, який знаходився в цих овальних ємностях, в клітинах, розчинився при виготовленні гістологічного препарату при проводці через спирти. І звичайно, що пусте місце, яке утворилось, воно не може бути забарвленим, і так ми його і бачимо. Гострий гепатоз або токсична дистрофія печінки має такі стадії перебігу, як стадія жовтої атрофії, стадія атрофії та відновлення. Середня тривалість хвороби 3 тижні. При стадії жовтої атрофії відмічається жирова дистрофія гепатоцитів у центрі частки. Вона швидко змінюється некрозом та аутолізом. При гострому гепатозу печінка зменшується і має відповідно жовтий колір, структура її змінюється, вона становиться м'якою, втрачає форму. Стадія червоної атрофії відбувається відмирання детриту. І цей детрит розсмоктується за допомогою спеціалізованих клітин. І при загибелі клітин вивільнюється струтинно-стромальний компонент. І візуально можна побачити, що печінка становиться червоною із-за того, що синусоїди переповнюються кров'ю. І з-за цього з'являється червоні цятки. На фоні цієї патології розвивається печінкова недостатність. Іншим синдромом, який супроводжує і є наслідком хвороб печінки, є синдром портальної гіпертензії. Він часто розвивається на фоні цирозу печінки. Внаслідок підвищення тиску у вені порта розвивається
портоковальні, каваковальні анастомози, і відбувається розширення вен в різних органах. Наприклад, найбільш часто, найбільш відома клінічна прояв клінічний прояв цього синдрому є розширення, варикозне розширення вен стравоходу, яке часто є фатальним для хворих з цирозом печінки. І ці варикозно розширені вени можуть пошкоджуватися і бути джерелом кровотечі масивної, яку важко спинити, і часто смертельної. Внаслідок застою у черевній порожнині і в вені порта збільшується селезінка і розвивається гепатолінальний синдром. Внаслідок застою розвиваються також анастомози у вигляді голови медузи біля пупкових вен, а також розширюються геморроїдальні вузли, а також плексус пеніформіс у чоловіків, що призводить до атрофії яєчок. Цікавим є генезис асциту. Оболонка печінки внаслідок збільшення кількості сполучної тканини становиться грубою і малопроникною. Внаслідок цього порушується відтік лімфи, циркуляція лімфи, і ця печінкова лімфа вибігає, виділяється в черевну порожнину, внаслідок чого накопичується у вигляді асциту. Це є головною причиною формування асцитичної рідини у хворих на цироз печінки. Іншим важливим наслідком захворювань печінки і портальної гіпертензії є печінкова енцефалопатія. Велика печінка не виконує детоксичну функцію, і внаслідок цього отруюється головний мозок і центральна нервова система отруюється великою кількістю токсичних речовин. Велике значення серед патологій печінки мають вірусні гепатити, які викликаються різними сімействами вірусів і є дуже поширеною патологією на земній кулі. Вірусний гепатит А або хвороба Боткіна в країнах пострадянського простору, так називається ця патологія. Це відносно доброякісна самолімітована інфекція, яка майже не призводить до серйозних ускладнень за типу хронічного гепатиту або фульмінантного гепатиту, який буває дуже, дуже рідко. І після перенесення цієї хвороби виникає стійкий пожиттєвий імунітет, який обумовлений імуноглобулінами G противовірусними, які залишаються на все життя. Інша справа – це вірусний гепатит B, який є однією з найпоширеніших патологій. Близько 2 мільярдів на планеті Земля інфіковані цим вірусом. І на відміну від гепатиту А, при цій хворобі високий процент хворих, в яких ця хвороба переходить в хронічну форму, або є вірусоносіями, будучи зовнішньо здоровими. Частіше виникає гострий, фульмінантний або злоякісний гепатит, який призводить до печінкової недостатності і смерті. У вірусного гепатита Е, Б, є HBC-антиген серцевинний, який знаходиться в гепатоцитах, HBE-антиген секреторний, який є в крові і є джерелом антигенів, які використовуються для прогнозу захворювання, а також є мембранний глікопротеїн HBS-антиген, який з'являється ще до симптомів захворювання, і можуть ці антитіла зберігатися впродовж тривалий час, впродовж всього життя, або іноді його ще називають австралійський антиген. І це стигма, як відрізняють людей, які перенесли цю хворобу.
І так, вірусний гепатит Б часто переходить в підгостру форму хвороби або в субклінічну, і яка закінчується, як правило, відновленням. В четверті виникають гострий гепатит. В більшості випадків люди одужують, але невелика кількість з них може мати фульмінантний гепатит із вкрай несприятливими факторами. А також близько 10% ця інфекція переходить в хронічний гепатит, який може призводити до цирозу печінки, розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Іншим поширеним гепатитом є вірусний гепатит С, якого ще називають лагідний вбивця. Він менш поширений, ніж гепатит Б, але все-таки 170 мільйонів осіб на земній кулі інфіковано. І часто ця хвороба має майже в абсолютної більшості пацієнтів має хронічний перебіг. Він безсимптомний, з чого є назва лагідний вбивця. І розвиток цирозу виникає приблизно в 30% пацієнтів. Нині розроблено ефективне лікування проти цього вірусного гепатиту, яке полягає в пригніченні протеаз, РНК-полімераз цього вірусу, а також певних білків. Це лікування доволі коштовне, але все-таки воно призводить до ерадикації вірусу і виздоровлення пацієнтів. Проте це лікування недоступне усім. Серологічними маркерами є антитіла проти білків вірусного гепатиту С. А виявляють цей вірус за допомогою полімеразної ланцюгової реакції проти РНК цього вірусу. Важливим є опис гістологічних змін при гепатитах. Я коротко зупинюсь на тому, що побіжно згадаю, що є кілька систем морфологічного оцінювання. Найстаріша з них, з цих систем, була запроваджена в 1981 році, NODL називається. Більш нові системи, відносно нові, це система ISHAC та система METAVIR, яка із цих систем є найбільш простою і найбільш спрощеною і найбільш широко вживаною. В Росії і раніше в Україні частково використовувала система Сірова-Сєвєргіної, де оцінки йшли більш в описовому плані і не було чіткої градації гістологічних ознак. Так от, як правило, у всіх системах, які оцінюють гістологічні зміни при гепатитах, оцінюється запальний компонент і фіброзний компонент, якщо коротко про це систематизувати. Також описується виникнення некрозів, які виникають в гепатоцитах і формують різні такі структури, наприклад, як мостоподібні некрози. Це некротичний слід, який іде від центральної вени до портального тракту. І коли це такий є лінія вимощена, це називається безперервна, це називається мостоподібний некроз. І іншими факторами, які описуються, це є зміни безпосередньо гепатоцитів. Наприклад, для вірусного гепатиту Б характерні збільшені матово-склисті гепатоцити, які мають великий розмір і мутну цитоплазму. Їх легко побачити раз і запам'ятати.
Для вірусного гепатиту С характерно значна зміна, значна вираженість дистрофії, жирової дистрофії, так звані свічкоподібні клітини, які мають велику кількість жиру. Також характерним є накопичення жовчі, проявами холестазу в гепатоцитах при ушкодженні жовчовидних шляхів. При гепатиту С виникають апоптозні гепатоцити, які перетворюються тільця Каунцілмена, рожевого кольору, зібгана, загибла клітина, гепатоцит. Для гепатиту С також характерна балонна дегенерація. Це білковий вид дистрофії, коли всередині цитоплазми накопичується велика кількість води. Іншим показником є показники щільності і якості запального інфільтрату. Як правило, запальний інфільтрат локалізується в портальних трактах, і ці портальні тракти і сполучна тканина навколо розширюються, згодом перетворюючись на фіброзні такі одиниці, які захоплюють все більшу і більшу кількість площі. З запальними клітинами є також пов'язане явище пері- і емпоріополезу. Періполез – це оточення клітини лімфоцитами, а емпоріополез – це коли лімфоцити проникають всередину клітини і знаходяться всередині вже гинучого гепатоциту. За кількістю сполучної тканини і поширеністю фіброзу в портальних трактах, ураженістю цих портальних трактів, це також є оцінкою активності вірусного гепатиту і близькістю, важкістю цієї системи. Ці системи оцінюють важкість цієї хвороби і близькість до цирозу. Для вірусних гепатитів ми можемо побачити тут порівняльна таблиця, де вказані етіологічні чинники, які типи вірусів, шляхи передачі, інкубаційний період і також частоту виникнення хронічного гепатиту. Якщо, наприклад, в гепатиті А він ніколи не розвивається, то для гепатиту С характерно більше 80%. Також є гепатити Д та Е, на яких ми детально не зупиняємося, але, як правило, гепатит Д він зустрічається разом з іншими гепатитами і перебігає як коінфекція. Гепатит Є, він із фекально-оральним шляхом передачі, він близький до гепатиту А. І так, є шпаргалки для запам'ятовування мнемонічні правила для запам'ятовування інформації про вірусні гепатити. Це, скажімо, знову ми звертаємося до алфавіту. Голосні літери гепатити А і Є ніколи не спричинюють хронічний гепатит. Лише приголосні літери гепатити Б, С, Д спричинюють хронічні захворювання. Гепатит Б може передаватися через кров під час пологів та статевих актів шляхом бонкінг, як кажуть у Великій Британії. А вірусний гепатит С, який найчастіше спричинює хронічний перебіг хвороби, частіше, ніж інші. Вірусний гепатит Д, дельтавірус, дельтачастинка, є Д-дефектним вірусом, який потребує конфекції з вірусом гепатиту Б, щоб ця інфекція перебігала. І гепатит Е є ендемічним в екваторіальних регіонах. До речі, пацієнти із гепатитами Б і С є в групі ризику по виникненню гепатоцелюлярної карциноми. Алкогольна хвороба, жирова хвороба печінки. Ця патологія
більш досліджена і популярна в англомовній літературі. Потрібно сказати, що до кілька десятиліть тому це питання у нас таку нозологію, саме таку нозологію не виділяли. І вона полягає, ці зміни полягають в розвитку стеатозу печінки або виникненні крупнокраплинної жирової дистрофії. Ми можемо бачити на цій світлині великі прозорі точки. Ця гістологічне забарвлення називається забарвлення за масоном. І це триколірне забарвлення, яке дозволяє візуалізувати також і сполучну тканину або фіброз. І ми бачимо, що тут є такий фіброз, який розвивається швидше не в портальних трактах, а між гепатоцитами. І такий тип сітчатого фіброзу формує патогномонічний симптом дротяної огорожі для курей, коли виникає така сіточка. Крім цього, для алкогольно-жирової хвороби печінки характерний алкогольний гепатит, який полягає у інфільтрації нейтрофілами. Саме ця ознака дозволяє діагностувати саме алкогольну природу. Як правило, у пацієнтів з гепатитами, вірусними гепатитами, коли виконуються їм функційні біопсії, помітно, якщо були порушення якогось режиму, якісь алкогольні вживання алкоголю, то відразу з'являються нейтрофіли. І звичайно, що алкогольно-жирова хвороба печінки – це прямий шлях до цирозу печінки. Під час цієї патології алкогольно-жирової хвороби печінки діагностуються так звані тельця Малорі-Денка, які за походженням є похідними проміжних філаментів і забарвлюються імуногістохімічно з допомогою цитокератинів 8 і 18. Ці тільця є як, скажімо, включеннями еозінофільними всередині клітин, як правило, там, де були проміжні філаменти, і вони організувались в такі маси рожевого кольору. Для тканини печінки характерна інфільтрація нейтрофілами, стеатофіброз, так званий, або склероз центральних вен навколо вен централіс. Ми бачили це на світлині з курячою огорожею. І, як правило, наслідком є мікронодулярний алкогольний цироз або цироз Лагенека. Він, якщо подивитися, то характеризується наявністю на поверхні печінки великої кількості жовтуватих горбків дуже дрібними вузлами регенерації. І так, тут ми бачимо цикл алкогольної жирової хвороби печінки. Помітно, що на шляху перетворення нормальної печінки в циротичну печінку є стеатопечінка, а також печінка з алкогольним гепатитом, з великими полями некрозу гепатоцитів, тільцями Малорі-Денка, жировими змінами. Всі ці стани, вони можуть бути зворотніми. За останніми даними, навіть циротично змінена печінка здатна до певного відновлення при правильній терапії і виключенні ушкоджуючого фактора. І так, алкогольна хвороба печінки, підсумовуємо, має три основні прояви. Це стеатоз печінки, алкогольний гепатит та цироз печінки, які можуть виникати окремо або в комбінації. Як правило, цироз печінки виникає через значну кількість часу, це більше 10 років вживання великої кількості спиртних напоїв. В середньому це 17 років. Множинні патологічні
Ефекти алкоголю включають порушення ліпідів, зниження секреції ліпопротеїдів, а також ушкодження клітин. Інша патологія є це не алкогольна жирова хвороба печінки. Зрозуміло, що це патологія, яка розвивається у осіб, які не вживають алкоголь. І, як правило, поєднується з метаболічним синдромом, інсулінорезистентності, цукровим діабетом другого типу, ожирінням з індексом маси тіла більше 30, порушенням балансу ліпідів, а також артеріальної гіпертензії. Це один великий вузол проблем. Гістологічно неалкогольна стеатогепатоз складається з таких компонентів, як стеатоз, гепатит, і який переходить в цироз печінки. Диференційна діагностика полягає в відсутності тілець малоріденка або меншої їх виразності, так само і меншої виразності нейтрофільної інфільтрації та цитолізних печінкових маркерів. І так, в більшості випадків неалкогольна жирова хвороба печінки проявляється у вигляді таких змін, як з незначним ризиком смерті. Ризик смерті не підвищується відносно всієї популяції, а також характерний повільний розвиток цієї хвороби. При виникненні запальних в 20% проявів цієї хвороби через впродовж 10-15 років виникає також цироз. І на фоні цього цирозу може бути як і відмова печінки, печінкова нездатність або з часом виникнення гепатоцелюлярної карциноми. І так, неалкогольна жирова хвороба печінки асоціюється з метаболічним синдромом і його похідними, а також характеризується такими ж змінами, як і при алкогольній хворобі печінки: стеатозом, неалкогольним стеатогепатитом, цирозом печінки, а також всіма іншими проявами алкогольної хвороби печінки, але без етіологічного фактора. Певну цікавість представляють спадкові метаболічні захворювання печінки. Одним із них є гемохроматоз, який зумовлений порушенням обміну заліза, мутацією в гені, який відповідає за обмін заліза. І це призводить до посиленого поглинання заліза в кишечнику, що призводить до накопичення заліза у паренхіматозних органах, в першу чергу печінці, підшлункової залозі, селезінці, головному мозку. При цьому при забарвленні тканин, уражених при гемохроматозі, проводиться реакція Перлса, спосіб забарвлення сила і заліза за допомогою берлінської лазурі. І тут можна побачити яскраву картину синіх депозитів цих солей. Як правило, при цій спадковій хворобі є ефективним лікарська процедура, яка була популярна в древній медицині і в середньовічній медицині, це кровопускання періодичні. Фактично, і по цей день це є ефективним способом лікування цієї хвороби. Інші патології печінки спадковою метаболічною хворобою, синдромом є хвороба Вільсона, яка обумовлена мутацією гена, який відповідальний за транспорт іонів металів двоквалентних. І це призводить до накопичення міді в печінці, базальних ганглія головного мозку,
а також утворення специфічного жовтого мідного кільця в очному яблуці, кільця Кайзера-Флейшнера. В залежності від ступені накопичення міді в печінці виникають некрози різного ступеню виразності, а також прояви жирової дістрофії. І так. Є ще згадується така патологія, як дефіцит альфа-антитрипсину. Це блокуючий фермент для протеаз. Якщо його цього ферменту мало, то у таких хворих виникає емфізема із-за того, що між сполучно-тканинні, між альвеолярні прошарки розчиняються і альвеоли розширюються. Також проблеми виникають і у печінці, коли порушується її структура. Жовтяниця. Звичайно, жовтяниця є пов'язана із є надпечінкова, печінкова і підпечінкова, це загально відомо. Якщо пов'язувати жовтяницю із по відношенню до того, білірубін конюгований чи ні, то до неконюгованої жовтяниці відносяться хвороби з надмірним продукуванням білірубіну. Це до них відноситься гемолітична анемія надпечінкова, коли відбувається руйнування великої кількості еритроцитів і виділення білірубіну. При крововтратах і крововиливах в порожнини тіла, коли елементи крові розпадаються і смоктуються в кровотік, а також при різних типах анемій, пов'язаних із розпадом еритроцитів виділенням білірубіна, який не встигає кон'югуватися. Іншою причиною недостатньої кон'югації є дефекти мембранного транспорту в печінці і порушенням системи кон'югації білірубіну. Сюди ж відноситься фізіологічна жовтяниця новонароджених, коли системи не зрілі і не вдається ефективно цей білірубін утилізувати. Іншими причинами є масивні ураження печінки при гепатиті, цирозі або токсичне ураження ліками. Друга група – це конюгована гіпербілірубія або жовтяниця. Вона є проявом зниження печінково-клітинної екскреції, а також порушення відтоку жовчі всередині печінці або в позапечінкових протоках. Це при жовчокам'яній хворобі, при здавленні раком головки підшлункової залози. Це є головними причинами жовтяниці. Жовтяниці, як ми бачимо, джерелом білірубіну є гемоглобін, розпадаючись на білівердін зеленого кольору, а згодом і білірубін. Це є джерелом надпечінкової жовтяниці. Інший блок знаходиться в печінці, коли уражуються гепатоцити і порушується процес прив'язування глюкуронідів до білірубіну, зниження його кон'югації, а також підпечінковий блок, коли жовчні камені можуть обтурувати витоки жовчі і підвищити рівень кон'югованого гемоглобіну. Як правило, білірубін в кишечнику перетворюється на стеркобілін і виділяється назовні. Частина перетворюється на уробіліноген і виводиться із сечею.
І так, коли ми згадували про порушення відтоку жовчі, паренхіми печінки при такому стані виникає застій жовчі. В жовчних протоках утворюються жовчні пробки, які не дають цій рідині агресивній відтікати. І в гепатоцитах бачимо деяка кількість цієї речовини депонується, що призводить з часом до загибелі цих клітин і таких некрозів. Коли клітини гинуть, і фрагменти цих жовчних кислот, білірубіну, захоплюються клітинами Купфера, які відносяться до системи мононуклеарних фагоцитів, є резидентними макрофагами в печінці, то це також може виявлятися як клітини із депозитами цих пігментів. Це все призводить до запальної реакції згодом. Замість резюме, обструкція великих жовчних проток спричинюється злоякісними пухлинами головки кишенькової залози або великими жовчними каменями. З часом, коли цей процес тривалий, це може призвести до біліарного цирозу печінки, постійне ураження гепатоцитів, жовчу, яка є детергентом і з легкістю розчинює біліпідний шар клітин, призводячи до їхньої загибелі. А на місці загиблих клітин утворюється сполучна тканина, що і веде до цирозу. Інша патологія є аутоімунний біліарний холангіт. З невідомих причин утворюються антитіла проти епітелію протоків внутрішньопечінкових. І, як правило, така патологія поєднана із синдромами Шегрена, тіреїду Хашімото, або іноді виникає на фоні імунотерапії специфічними препаратами. Іншим аутоімунним захворюванням є первинний склерозивний холангіт. Тут він перебігає більш гостро і уражує також жовчні протоки в тому числі позапечінкові. Частіше зустрічається в чоловіків з аутоімунним ураженням товстого кишечнику. З ураженням жовчних протоків також пов'язана патологія, такі як неонатальний холестаз у новонароджених, холангіопатія. Поєднується з атрезією жовчовидних шляхів і супровідним неонатальним гепатитом. Інший великий блок – це є розлади печінкового кровотоку. Ми вже згадували синдром портальної гіпертензії, одним із проявом яким є варикозне розширення вен в стравоході і інших локалізаціях. Ліональний синдром з збільшенням розмірів селезінки, а також постійне повнокров'я органів черевної порожнини. Виникає внаслідок оклюзії варітної вени або її гілок всередині печінки у вигляді тромбозу цих судин. Інший момент, коли порушується кровотік, є порушення кровотоку при цирозі печінки. Це інший рівень. А також різновидом порушенням розладів печінкового кровотоку є обструкція синусоїдів або тромбоз дрібних печінкових вен при синдромі Бада-Кіарі. Всі ці захворювання характеризуються асцитом,
клінічними проявами у вигляді болю в животі, підвищення активності амінотрансферазом або цитолітичним синдромом жовтяницею. Тромбоз печінкової вени або синдром Бада-Кіарі виникає при закупорці двох або більше печінкових вен з відповідною клінікою, асциту, болю, гепатомегалії. Печінка при цьому синдромі набрякла червоно-фіолетового кольору, має напружену капсулу. І всередині печінки відбуваються наступні події, такі як ділянки некрозів, ділянки крововиливів і ділянки, які в печінці виникають як регенераторні відновлювальні ділянки відновлення. При гістологічному дослідженні можна виявити некроз, фіброзні зміни. У великих венах і в середнього калібру можна виявити тромби. Також порушення дрібні тромби і оклюзії виникають і в синусоїдах. Причинами є цієї патології є порушення згортання крові, дефекти внутрішньопечінкового кровотоку і дефекти відтоку венозної крові. Оклюзія або тромбоз печінкових вен призводить до портальної гіпертензії, варикозного розширення вен, стравоходу і аститу. Найпоширеніша причиною порушення внутрішньопечінкового кровотоку є цироз печінки. Пухлини печінки, новоутворені печінки. Вогнищева вузлова гіперплазія печінки є передпухлинним станом, який обумовлений артеріовенозними вадами розвитку, травмами, локальним запаленням. І характеризується утворенням великої кількості гіперпластичних печінково-клітинних вузлів. Причому навколо цих вузлів тканина печінки інтактна, без проявів пухлинного росту, запалення чи дистрофії. Іншою групою патології є доброякісні пухлини у вигляді аденоми, гепатоцелярної аденоми, а також злоякісні пухлини, найбільш часті серед яких гепатоцелулярна карцинома або печінково-клітинний рак та холангіокарцинома. На цих світлинах можна побачити гепатоцелулярну карциному, яку доволі легко побачити, оскільки гепатоцелулярна карцинома походить із клітин печінки, які доволі крупні, бувають двоядерні, часто зберігають елементи балкової будови. Холангіокарцинома розвивається із дрібних протоків жовчних з каналів Герінга, які знаходяться біля печінкових часточок. І, як правило, виникають на фоні вірусного гепатиту С, вірусного гепатиту Б, внаслідок того, що постійно руйнується тканина портального тракту, і саме ці жовчні протоки в ділянці, жовчні протоки є нішою для напівстовбурових клітин печінки. І ці при руйнуванні цих дрібних жовчних протоків постійно виникає регенерація, кількість цих протоків збільшується, вони схоже становляться за типом гідри, коли один проток гине, з'являється два додаткових. І часто ці вогнища регенерації при вірусному гепатиті можна помітити при дослідженні печінкових біопсій, і це є як базисом для розвитку холангіокарциноми згодом. Жовчокам'яна хвороба є доволі одною із найпоширеніших хвороб, і географічно вона має дуже строкату поширеність. В одних етносів показники цієї хвороби дуже високі, в інших значно нижчі. Це залежить від
генетики, від статі. Жінки хворіють значно частіше, від гормонального фону, а також від віку. В старшому віці ця хвороба розвивається частіше. Є холестериновий камені, є камені, які розвиваються з білірубіну, білівердину, і є камені кальцієвого походження. Часто вважають, що жовчокам'яна хвороба виникає на фоні порушення моторної функції жовчного міхура, запалення жовчного міхура, а також, якщо це говорить про пігментні камені, то жовчокам'яна хвороба виникає на фоні гемолізу деяких видів анемій. І так, хронічний холецистит може бути як наслідком гострого, але часто розвивається без попереднього анамнезу. Звичайно, наявність каменів без клініки є достатньо для встановлення діагнозу хронічний холецистит. В наших лікарнях в Україні проводиться дуже багато операцій лапароскопічних. Хвороба зустрічається дуже часто і надійно підтримує матеріальний стан хірургів. Цю операцію вона не має невисокий ризик і охоче виконують у наших лікарнях, одна з найбільш поширених операцій. Для хронічного холециститу характерна запалення всієї стінки, а також утворення синусів рокитанського шофа. Внаслідок тривалого запалення виникають випинання слизової оболонки, які вдаються в стінку міхура, і для молодих патологів може бути викликом, як симуляція інвазивного росту залозистого, що, в принципі, потрібно знати, щоб не спутати із холангіокарциномою. Рак жовчного міхура або холангіоаденокарцинома. Аденокарцинома найбільш часта. Гістологічний вид цієї пухлини майже в 95% зустрічається. Внаслідок того, що пізно виявляється, є фатальною локалізацією злоякісних пухлин, і п'ятирічна виживаність дуже низька, нижче 10%. Як правило, люди з таким встановленим діагнозом живуть близько 6 місяців, погано лікується, оскільки вже виявляється в пізніх стадіях. І, як правило, рак жовчного міхура завжди асоційований з якимось анамнезом жовчокам'яної хвороби або наявністю жовчних каменів, хронічним запаленням тривалим в жовчному міхурі. І так, резюмуючи захворювання жовчного міхура, ми згадуємо жовчокам'яну хворобу, гострий хронічний холецистит та рак жовчного міхура. Холелітіаз – дуже часте явище в країнах Європи. Аномально високі показники в країнах Скандинавії, наприклад, в Швеції. Також часто зустрічається ця хвороба і в країнах Азії, де превалюють пігментні камені. В деяких регіонах ця хвороба поєднується із глисною інвазією, паразитарними захворюваннями. На поширення холельтіазу впливає стать, вживання естрогенів, а також надлишкова вага і спадковість. Для екстреної холециститектомії найбільш частою причиною є гострий калькульозний холециститит, коли є запалення і обтурація жовчовидних шляхів. Рак жовчного міхура майже завжди асоціюється з жовчними каменями. І так, захворювання підшлункової залози. Найбільш важливим з яких є гострий панкреатит, який виникає на фоні холелітіазу. Відомо, що вентильні камені з жовчовидних шляхів
можуть бути причиною закупорки спільного протоку жовчного міхура і підшлункової залози у випадках, якщо він спільний, і закидання жовчі у парохіму підшлункової залози призводить до активації ферментів, що і веде до ферментативного гострого панкреатиту. На розвиток гострого панкреатиту здійснюють вплив алкоголь, лікарські препарати, травми підшлункової залози, деякі панкреатропні віруси, наприклад, віруси паротиту. Це все призводить до запалення, до активації ферментів і руйнування паренхіми підшлункової залози, що призводить до масивної клінічної картини з вираженим больовим синдромом, оперізуючими болями, високою температурою. І такий стан потребує інфузійної терапії і допомоги в стаціонарі. Хронічний же панкреатит характеризується відкладанням великої кількості сполучень тканини в паренхімі, зменшення ацинусів внаслідок цього і розширення панкреатичних острівців. Якщо залозиста тканина зменшується, то острівці Лангерганса залишаються на своєму місці, і таким чином візуально вони якби збільшуються. Також при хронічному панкреатиті, особливо при алкогольній етіології, часто утворюються камінці, панкреоліти, які розвиваються із загиблого детриту і з-за того, що у підшлункової залозі дуже потужна буферна система бікарбонатна, то кальцій з загиблих клітин поєднується із бікарбонатом, утворюючи кальціокарбонатні камені, які, до речі, саме такий хімічний склад характерний для жовчного міхура і підшлункової залози. Фізіологічно у нас ще є в слуховому органі кальцій-карбонат. Але із-за таких гістофізіологічних особливостей склад цих каменів підшлункової залози і в жовчному міхурі є особливим. Для інших тканин характерне утворення гідроксиапатитів. Канцерогенез у підшлункової залозі є також доволі складною темою і складною в лікуванні, складною в діагностиці за свого положення за сальником і підшлунком, складною прогностично. Як правило, рак підшлункової залози виявляється занадто пізно, і виживаність цих хворих знаходиться на низькому рівні. Радикальні операції не дають ефекту видалення, наприклад, панкреатодуоденальна резекція та інші. І канцерогенез розвивається у підшлунковій залозі при явища хронічного запалення і також активації певних генів внаслідок мутації. Мутації у поширеному гені КРАС може бути причиною аденокарциному підшлункової залози, ушкодження гену гальмівного гену онкогенезу P16, а також активація генів протеїну 53 системи BRCA та SMAD. Виживаність таких хворих також коливається близько півроку. І так, рак підшлункової залози виникає внаслідок неінвазивних попередніх ушкоджень і розвивається шляхом поступового накопичення мутацій онкогенів у цих уже, скажімо, скомпрометованих проліферуючих клітинах. Зрештою, в цьому вогнищі відбувається порушення супресорних генів
росту пухлин, що і призводить до розвитку найчастіше протоколу аденокарциноми. Для аденокарциноми підшлункової залози характерно виражена десмопластична відповідь виникнення великої кількості сполучної тканини. Саме тому, наприклад, рак головки підшлункової залози призводить до масивного збільшення цього частини органу і утруднення току в жовчовидних шляхах. Особливо небезпечними є карциноми хвоста підшлункової залози, які виявляються дуже пізно і без симптом, тривалий час можуть безсимптомно розвиватися. Дякую за увагу.